Доброго вечора. Новини в ефірі телеканалу «ІнТБ». Мене звати Ірина Шуптарська. І за мить розповім вам, чим жив Тернопіль цього дня. Сьогодні у випуску. Валентинові Хоптяну висловили недовіру. З понеділка тернопільські школярі повернуться за парти. Поблизу Аляски демонтували 5 рекламних щитів. «ІнТБ» знайшло майбутніх зірок телебачення. Голові Тернопільської облдержадміністрації висловили недовіру. Для цього сьогодні депутати обласної ради збиралися на сесію. Як відбувалося голосування, бачила наш кореспондент Вікторія Кравець. На позачергову сесію облради зібралося 65 депутатів. Не з'явилися блок Литвина і майже всі члени партії регіонів та єдиного центру. Але присутніх виявилося достатньо, щоб провести засідання і проголосувати за питання порядку денного, яких було менше, ніж пальців на руці. В першу чергу депутати хотіли заслухати звіт голови адміністрації про виконання нею делегованих облрадою повноважень. Та Валентина Хоптяна на сесії не було. Як повідомила його прес-служба, з 5 грудня губернатор у відрядженні в Києві. А оскільки на сесію його запросили надто пізно, повернутися в Тернопіль він не встиг. Віддувався за голову його заступник Василь Гецько. Він наголосив, що на попередній сесії про виконання повноважень домовилися поговорити в першому кварталі наступного року. Але звіт про виконання бюджету депутатам роздали, щоправда, за 2012 рік. Сесія обласної ради зібралася 31 жовтня. І не питання до обласної державної адміністрації, чому вона не збиралася, чому депутати не розглядали звіт. За 12 рік. У 12 році, як відомо, програма соціально-економічного розвитку не була затверджена депутатами обласної ради. Далі обранці прийняли проекти опозиції щодо дій правоохоронних органів і, звісно ж, запропонували державній владі повернутися до питання євроінтеграції. Але тут позиція більшості депутатів розійшлася з думкою представника партії регіонів. Останній попросив присутніх у залі зачекати, поки бійки у столиці оцінять контролюючі органи, а далі працювати над угодою з Євросоюзом. Та тернопільським депутатам така пропозиція не підійшла. Вони пригадали, як на попередній сесії провладні партії не підтримали звернення до президента і уряду щодо євроінтеграції. Тоді рішення прийшло 61 голосом. Фракція регіонів дала 0 голосів. Оце їхня брехлива позиція. А сьогодні вони кажуть, що вони, мовляв, руки вмивають від того Захарченка, який побив наших дітей. Вони сьогодні вмивають руки від тих, від того, що змінився євроінтеграційний курс. Перестаньте брехати. Якщо маєте позицію, вийдіть з партії регіонів. Оце буде ваша правильна позиція. Виходи депутата регіонала до трибуни опозиціонери і учасники Євромайдану, які зібрались у залі, супроводжували вигуками «Ганьба». Увесь його виступ перебивали своїми репліками. Я, як колишній венцовець, пам'ятаю, коли... А на завершення ще й обізвали депутата. Павло Дмитрович, Майдан почув ваше звернення до нього. Таку поведінку політиків і громади Павло Федик оцінив як неготовність вступати у Євросоюз. Ви вважаєте, що можна закрити право людини, це по-європейськи? Ви вважаєте, що ви вже вийшли з Радянського Союзу і залишилися ще в комуністичній партії, де не давали нікому права говорити, якщо навіть людина має інакший погляд? Ви вважаєте, що можна тиском заставляти людину приймати рішення? То чим це відрізняється від комуністів? Павло Федорович, це роботи голосування. Переходимо до порядку денного. Незважаючи на протилежну позицію Павла Федика, обранці все ж винесли на розгляд сесії питання про недовіру голові Тернопільської ОДА Валентинові Хоптяну. Це питання затвердила і комісія облради з питань законності. Голосування вирішили провести одразу. Проводиться в такому випадку таємне голосування. Даю доручення апарату підготувати сесійну залу до проведення таємного голосування. В результаті 62 голосами «за» депутати висловили недовіру Валентинові Хоптяну. Цього недостатньо, щоб автоматично припинити повноваження голови облдержадміністрації. Проте дає президентові змогу розглянути питання про усунення пана Хоптяна з посади.
Звична робота працівників водоканалу мало не перетворилась на трагедію. Сув землі у майже 5-метрову яму міг позбавити їх життя. На щастя, обійшлось без жертв. Як сьогодні почуваються постраждалі, знає Тарас Бурак. Роботи по заміні колектора на проспекті Злуки тривають вже не один місяць. Вчора працівники водоканалу також працювали на даному об'єкті. Як каже директор комунального підприємства, такого повороту подій аж ніяк не передбачали. В принципі, не передбачало, що можуть бути якісь такі проблемні моменти, оскільки розкопки тривали вже довгий період і сувів таких не було. Можливо, в цьому місці десь колись раніше проводилися розкопки, ґрунт був нецільний, в зв'язку з чим міг відбутися цей сув. Коли починалося відслоєння самої частини відкосу, майстер, який знаходився зверху, побачив це, дав команду працівникам негайно залишити траншею. Працівники розвернулись, починали втікати, але оскільки сам сув відбувся досить швидко, вони не встигли відійти на безпечну відстань і частково було присипано працівника. Одного заділо по ногах, другого дійшло до тазу. В принципі, верхня частина тіла залишалася на поверхні. Почали рятувати людей з-під землі очевидці. Проте не обійшлося і без надзвичайників. Спочатку комунальники намагалися вивільнити самотужки потерпілих. Їм вдалося викопати одного потерпілого, іншого діставали вже спільно з рятувальниками, які прибули на місце події. Двох постраждалих забрала швидка. Після обстеження одного з потерпілих медики відпустили додому, іншого госпіталізували. Стан середньої важкості, скарги на болі в лівій половині тазу. При обстеженні було виявлено перелом сідничної кістки зліва. Форму надана допомога, хворий госпіталізований в травматологічне відділення. Як зазначив Володимир Кузьма, зараз місце розкопки облаштували спеціальними щитами, які повинні захищати працівників водоканалу від подібних сувів землі. Пострайкували і за парти. З наступного тижня тернопільські школярі повернуться до навчання. Як учні надолужуватимуть згаяне, знають наші кореспонденти. Додаткові канікули у тернопільських учнів закінчилися. Навчання у школах Тернополя продовжиться вже з понеділка. В управлінні освіти переконані, відпрацювати пропущені дні діти встигнуть. Це 4 робочих дні. Один із них ми відпрацюємо 7 уроками, а 3 дні – 23, 24 і 25 грудня. Нагадаємо, з 3 по 6 грудня в зв'язку з початком загальноміського мирного страйку не ходили на заняття школярі з 5 по 11 клас. Натомість учні молодших класів навчалися у звичному режимі. Вже майже тиждень у Тернополі в районі Аляски лежать повалені рекламні щити. Чому їх демонтували і коли приберуть, дізнавалася Ірина Худоба. 5 рекламних щитів демонтували на межі вулиць Тернавської і Володимира Великого в Тернополі. Відповідне рішення прийняв нещодавно виконавчий комітет. У міськраді кажуть, у власників білбордів вийшов термін угоди на тимчасове розміщення засобів зовнішньої реклами. Давали попередньо в даній ситуації власникам даної структури і я кілька разів особисто мав в телефоні дзвінки, розмови з власниками цих рекламних щитів, але реакції від них не було ніякої, тому ми прийняли рішення про демонтаж даних рекламних щитів. Демонтували рекламні щити ще минулого тижня. Забрати білборди, кажуть, у міській раді повинен їх власник. Було досягнуто згоди із суб'єктом господарювання, тобто власником цих рекламних конструкцій, про те, що він, скажімо так, добровільно забере вже дані об'єкти власними силами. І на наступному, сподіваємося, тижні воно, відповідно, це питання буде вирішено. Наразі там стоїть ще один рекламний щит, власник якого має всі необхідні дозволи. Однак згодом, кажуть, у міськраді його мають намір перенести в інше місце. Банду в тюрму, уряд та Януковича у відставку, колективне виконання пісні «Ой, у лузі червона калина». Українці з Чикаго, Вашингтону та Балтімору провели під стінами посольства України в американській столиці акцію в підтримку Євромайдану. Люди засуджували силовий розгон мітингувальників та вимагали покарати винних. За океану вони закликали українців продовжувати протести і просити допомоги в демократичних країн. Учасники акції підкреслили, повністю підтримують вимоги співвітчизників та закликали представників діаспори розповсюджувати правдиву інформацію про події в Україні, а також долучитись до Євромайдану фінансово. Не тільки засуджуємо явне брутальне побиття перекутівцями українського народу на Майдані, але також і всі другі провокації, влаштовані силовими органами під командуванням влади для того, щоб перетворювати мирні протести, акції у силові протистояння.
виступив перед учасниками акції і посол України в США. Він підкреслив, застосування сили проти мирних людей не може бути оправданим і понадіявся, що подібне не повториться. Я сподіваюся, так же, як і ви сподіваєтесь, що буде проведено належне розслідування і всі, хто допустив застосування сили, будуть притягнуті до відповідальності. Український Євромайдан не здає своїх позицій. Незважаючи на непідписання президентом угоди про асоціацію з Євросоюзом, майданівці не втрачають віри у європейське майбутнє країни та не розходяться по домівках. На неділю, 8 грудня, запланований мільйонний марш протестувальників зі всієї України. Участь у ньому планують взяти і тернопільські представники політичних, громадських організацій та духовенства. Наші священники нашої єпархії збираються так само поїхати. Ну, не організовано, а просто як громадяни, як українці. Якщо треба буде, вони там і вискажуть свою позицію. На відміну від минулого Майдану, що були одні мали вподобання одні, другі інші, зараз жоден священник не сказав, що він підтримує владу. Навіть не владу, а от ті злочинні дії влади. Політичні активісти з Тернополя, які щойно повернулися зі столичного Євромайдану, також планують взяти участь у марші мільйону. Стоячи на Майдані у Києві, переконалися, що всі його учасники налаштовані дуже доброзичливо. Вихідці з Тернополя допомагають один одному не лише харчами, теплим одягом, а й селять земляків у свої домівки, дають необхідні поради і консультації. Тернопільські опозиціонери навіть організували на Майдані акцію «Подзвони другові». Для цього закупили телефони і безкоштовно пропонують майданівцям зателефонувати будь-кому зі Східної України та запросити його на Євромайдан. Мені тільки що подзвонили, сказали, подзвони другу на Схід. Тобто хлопцями з Тернополя було організовано пункт дзвінків, бажаючих подзвонити на Схід. Придбали телефони, сказали, сідай, приходь, дзвони. Заклич свого друга на акцію протесту до Києва чи в себе на Майдані. Подібні акції відбуваються по всьому периметру Майдану. Вдень вони слухають виступи із закликами не здаватись та йти до кінця, а ввечері гріються біля діжок з вогнем та слухають українських пісень. Незважаючи на мінусову температуру, тернопільський Євромайдан заповнений людьми. Що додає наснаги, знають наші кореспонденти. Наші люди в Тернополі розважають, як можуть. Хтось виступає, хтось співає. Люди зазвичай гріються і танцями, і співами. Гріємось трошки тут, трошки біля бочки, трошки прапор гріє український. Ні, не холодно, чай гарячий. Співаю, танцюю. Не змерзла? Ні-а. Додому не хочеш? Ні-а. Трошки там постояв, змерз, прийшов до бочок, погрівся. Танцюємо, п'ємо гарячий чай, все добре, веселий. Дуже змерзаємо, але зігріваємося гарячим чаєм. Ні, не холодно, танцюємо. Щоб більше там тернополян було і буде нам тепліше. До слова, резидентів Євромайдану ближче до ночі стає менше. Проте оптимізму вони не втрачають і намагаються зігрітися танцями під виступи місцевих виконавців. Тепла шукають також у закладах громадського харчування та у фойє драматичного театру. Чи планують школярі служити в армії і які погляди сучасні діти мають на військо, дізнавався наш кореспондент в день відзначення 22-ї річниці Збройних сил України. Якою повинна бути армія, знають майбутні захисники вітчизни. Наразі вони ще сидять за шкільними партами, але вже розповідають, у яких військах служитимуть. Я думаю, це дуже потрібна річ в нашій країні. Вона загартовує молодиків і дає додатковий захист нашій країні. Якщо відновлять призив, то як тільки будуть призив, я піду в армію. В танкових, я думаю. Хочете в танки? Так. А чому саме в танкових? Я думаю, я дуже люблю стратегії різні, а в танках це найбільше використовується. В військах я би, напевно, також на танку хотів там служити. Мені подобається техніка. Хлопці, в армії підете служити? Так. Да. Да. Підемо. А куди, в які війська хочете йти служити? В Америку. В Польщу. Ні. Не хочеш служити? Я Київ. Хочеш в Києві служити? Так. Да. А чому? Там президент є. Хлопці підуть в армію. Ти будеш їх чекати звідти? Буду. Як довго ти будеш їх чекати? Хоч мільйон років.
Проте не всі юнаки мають бажання віддати рік свого життя війську. Наприклад, в плани дев'ятикласника Валерія армія не входить. Особисто я не планую в армію, але я думаю, що армія – це невід'ємна частина для країни, вона необхідна, вона повинна бути в країні. Думаю, в подальшому армію відмінять до того часу, коли я вже стану адвокатом чи юристом. Думаю, вже не буде потрібно ці військової справки чи таке цього. Потрапити у телевізор мріє чимало, особливо малеча. Тому з нагоди Всесвітнього дня дитячого телебачення та радіомовлення, яке цьогоріч припадає на 8 грудня, телеканал НДБ вирішив здійснити бажання наймолодших наших глядачів. Я в майбутньому хочу стати телезіркою. В майбутньому я хочу стати або актором, або хіміком. Або модельєром, або зіркою телепрограми. Мрію стати телезіркою. Адже мені подобається зніматися у різних програмах. Хоч на трішки, але ці діти телезірками себе відчули. Вони дізналися, як записують звук та монтують відео, спробували себе у ролі ведучих. Одним словом, побачили телевізійну кухню зсередини. Так, мені подобається це телебачення, тому що цікаво, тут є про що пізнати багато. Екскурсії мені сподобалися, всім тут мені все сподобалось. Мені дуже сподобалося, ну, тим, що як тут все оформлено, це дуже красиво, оригінально. Мені запам'яталося, як ми заходили там, де записували звуки і вдівали навушники. Знайомила гостей з тим, як працює телебачення людина, яка чи не найкраще ладить із юним поколінням. Автор дитячої програми «Телевітамінки» Олена Мудра. Це вже такі якісь перші кроки до майбуття їхнього, коли вони розуміють, що все не так просто, що для того, щоб отримати щось, треба працювати. Бачачи, як працює колектив, команда, вони для себе відкривають нові професії, нові напрямки. І розуміють, що ми є сильні, коли ми разом. До слова, Всесвітній день дитячого телебачення і радіомовлення традиційно відзначають у другу неділю грудня. Ми майбутні зірки! Таким був Тернопіль цього дня. Дякую, що були з нами. Я бажаю вам приємного вечора та позитивних емоцій.